Міша, привіт, слава Україні! Героям слава! Зі мною півзахисник команди «Мальфархоті». Вітаю вашу команду сьогодні з вдалим завершенням другого туру Кубку Києва. Перемогли непросту команду ФК «Сокіл» з рахунком 3-1. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що, на твою думку, сьогодні стало ключовим. По-перше, дякую за привітання. Гра довелася не також і легко, я скажу чесно. Тому що команда супротивника вона дуже добре насичила центр, і нам було дуже тяжко вскрити її оборону. Але попри такий захист, нам все-таки довелося вскрити їх та забити три важливі голи для наших очкувачок. Тобто, я б не сказав, що гра прям не склалась у нас, але були моменти, які ми могли проявити себе намагали краще. Ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на твою думку? Насправді дуже важко виділити якогось одного, адже вся команда відділася повністю на грі. Я можу похвалити кожного гравця, тому що з таким супротивником довелося кожному показати свій характер. Тобто моє віддання левого матчу – це всій команді нашій. Повністю погоджуюсь з такою думкою. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у Кубку Києва. Дякую.